бачимо вже два роки, більш ніж два роки російську агресію на території нашої держави, бачимо окуповані території, бачимо все, що відбувається, жертви людські, кожен день обстріли і так далі. І останні події, які знову ж таки стали останніми подіями дня, тижня цього, це є затримання знову ж таки українського громадянина, українського журналіста. Це є безпосередній наступ на засоби масової інформації, на людину, на її права і свободи. І сьогодні ми вже не маємо абсолютно морального права підтримувати будь-які відносини з Російською Федерацією. Ми не можемо дозволяти спокійний, абсолютно безперешкодний в'їзд громадян Російської Федерації, так само, як і українських громадян на територію Російської Федерації, а російських громадян на нашу територію. Ми повинні зробити чіткий механізм, який дозволить нам контролювати наші кордони і дозволить нам продовжити тиск на Російську Федерацію. Більше того, ми повинні розірвати всі дипломатичні відносини, які у нас є з Російською Федерацією, і прийняти вольове політичне рішення в тому, що ми все ж таки продовжуємо блокаду Російської Федерації, продовжуємо спілкуватися з усім цивілізованим світом і переконувати їх у тому, що немає абсолютно на території Донбасу внутрішнього конфлікту, а є виключно збройна агресія Російської Федерації. Йдеться про розірвання дипломатичних відносин чи про запровадження візового режиму? Візовий режим і розірвання дипломатичних відносин, я переконаний, що ми повинні це ставити паралельними процесами, а не такі, як взаємовиключні процеси. Це має бути закон, постанова? Постанова, хто має це може бути цей як закон, так і постанова Верховної Ради. Ми повинні політично визначити, яким чином ми повинні це зробити. І фракція «Народний фронт» вже готує проекти цих документів. Я думаю, що якщо завтра комітету вдасться провести відповідні рішення через рішення комітету, то в четвер ми можемо вже оперативно проявити свою політичну волю. І сьогодні ми бачили, що ви транслювали тільки що коментарі різних представників різних політичних сил. Консенсус є. Я думаю, що ми повинні ставити це питання на порядок денний, і жодна політична сила, яка є відповідальною і яка все ж таки правильно відноситься до нашої політики і переймається тим, що відбувається зараз на Донбасі, зокрема смертями, затриманнями, катуваннями Російської Федерації, вони повинні підтримати цю політичну волю.